Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. 10.23, місто Харків, Київський район. Внаслідок обстрілів КАБами пошкоджено скління квартирних та під'їзних вікон будинків. О 3.20 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу КАБом горіли будинок та автомобіль. 26 червня о 2.40 в селі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу горів магазин. Пошкоджено будівлю аптеки та скління будівлі ЦРЛ. 16.50 Вільхівська територіальна громада, село Бобрівка, садове товариство. Внаслідок обстрілу КАБом пошкоджено 3 будинки, постраждали 4 людини. 25 червня о півдні в селі Однорубівка Богодухівського району внаслідок обстрілу С-300 пошкоджено будівлю освітнього закладу. Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 19 оперативних виїздів. Близько 10 ранку ворог завдав щонайменше 3 авіаудари по цивільним об'єктам у Харкові. На щастя, без постраждалих. Другий бомбовий удар окупанти нанесли близько 16.50 по селу Бобрівка Вільхівської громади Харківського району. Туди прилетіло щонайменше 4 КАБи. Пошкоджені дачні будинки, постраждало 4 цивільних. Вночі обстрілів зазнали село Борова Ізюмського району та місто Куп'янськ. У Боровій зруйновані 2 торговельні заклади. Там виникли пожежі на загальній площі 200 квадратних метрів. У Куп'янську горіли конструктивні елементи зруйнованого приватного будинку на площі 5 квадратних метрів та легковий автомобіль. В обох випадках без постраждалих. Всі пожежі оперативно ліквідовані силами ДСНС. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 54 одиниці вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 972 особи, з них 926 дітей та 278 маломобільних осіб. За даними Генштабу ЗСУ, українські війська стримують ворога та тримають свої позиції. На Харківському напрямку окупанти впродовж дня за підтримки авіації 8 разів атакували в районах Глибокого, Вовчанська та Тихого. Підрозділи сил оборони успішно відбили 5 штурмових дій противника. Ще 3 боєзіткнення на даний час тривають. На Куп'янському напрямку противник здійснив 10 спроб відтіснити наші підрозділи із займаних позицій поблизу населених пунктів Сеньківка, Степова, Новоселівка, Піщана, Стельмахівка та Андріївка. 9 атак ворога успішно відбито. Напружена обстановка залишається в районі Степової Новоселівки, де ще відбувається бій. Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. ГУР поділилося результатами використання народного супутника. За даними розвідки, за час його використання зробили 4173 знімки ворожих об'єктів. Серед них 370 аеродроми, 238 позицій ППО та радіотехнічної розвідки, 153 нафтобази та склади пального, 147 склади ракетного авіаційного озброєння та боєприпасів, 17 військово-морські бази. Президент України Володимир Зеленський ухвалив рішення Ради національної безпеки і оборони України від 25 червня 2024 року про створення у структурі Збройних сил України сил безпілотних систем як окремого роду сил. Також підписано відповідний указ. Як повідомляється, створення сил безпілотних систем сприятиме накопиченню та обміну досвідом, а також відкриє нові можливості у застосуванні безпілотників. США можуть дозволити своїм військовим підрядникам працювати в Україні. Про це пише CNN із посиланням на американських чиновників. Видання зауважує, що ця зміна означатиме ще один значний зсув у політиці адміністрації Байдена щодо України, оскільки США шукають способи надати українським військовим перевагу у протистоянні з Росією. Надану США військову техніку, яка зазнала значних пошкоджень у боях, наразі доводиться вивозити з країни до Польщі, Румунії чи інших країн НАТО для ремонту, а цей процес займає багато часу.
Ще 90 українців повернулися додому з російського полону. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, воїни Нацгвардії, ВМС, армії, тероборонці, прикордонники, ті, хто захищали Маріуполь, ті, хто захищали ЧАЕС, ті, хто були на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Вчора ввечері наших громадян зустріли вдома. Серед полонених були і двоє жителів Харківщини. Аспіранти, які вступили у 2022 році, складатимуть спеціальні держіспити у жовтні-листопаді. Про це заявив заступник міністра освіти Михайло Вінницький. Щоб перевірити, що вони справді продовжують своє навчання, а не використовують аспірантуру не за призначенням, сказав Вінницький. Відомо, що серед держіспитів буде єдиний держзалік із іноземної мови. Протягом всієї доби в регіонах України будуть діяти графіки погодинних відключень світла. Про це повідомляє «Укренерго». Найбільшим обсяг обмежень буде від 17 до 23 години, а енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури не обмежуватимуть. Український боксер Олександр Усик заявив, що відмовляється від звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Відповідну заяву опублікував в Інстаграм. Усик звернувся до Ентоні Джошуа та Даніеля Дюбуа та зазначив, що дарує їм свій пояс. Тобто тепер вони зможуть провести поєдинок за титул ABF. Відомо, що поєдинок за цей титул проведуть 21 вересня Ентоні Джошуа та Даніель Дюбуа, британці, які свого часу програли Усику. «25 червня о 10 ранку війська РФ знову запустили по Харкову керовані авіабомби. Внаслідок падіння бомб постраждали будівлі дитячого садочку та спорткомплекс. Повилітали вікна, пошкоджені стіни. Ворог цілеспрямовано б'є по цивільній інфраструктурі, руйнує заклади освіти. На щастя, без людських жертв». Було 4 влучання території Київського району, влучання по промисловій зоні, а також одне влучання було по стадіону. Внаслідок вибуху було пошкоджено фасади дитячого садка та спорткомплексу. Там було вибито шибки та вікна. З травмованих та загиблих осіб після цього обстрілу немає. Для обстрілу використовувався авіаційний боєприпас, який було запущено з Білогородської області по місту Харків. Постраждали й багатоповерхівки. За попередніми підрахунками адміністрації району, у квартирах ударною хвилею пошкоджено щонайменше 15 вікон, ще 17 вікон у під'їздах. Побиті і балкони. Прокурори та слідчі поліції документують воєнні злочини, вчинені Збройними силами Російської Федерації. Яна Біляєва, Олег Саницький, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини. Як змінилася ситуація в Харкові протягом останніх 2 місяців? З цього питання розпочалось інтерв'ю мера Харкова Ігоря Терехова американським журналістам. Для більшого розуміння, які жахи в травні пережив Харків, Ігор Терехов навів цифри. 193 сигнали повітряних тривог. Їх загальний час становить 474 години 55 хвилин. 76 обстрілів, каби – 37 прильотів по місту, ракети – 25 прильотів, шахеди – 15 влучань, 39 загиблих, 239 поранених. Щодо червня, повітряні тривоги лунали протягом 62 годин. Станом на сьогодні зафіксовано 3 обстріли – це 6 прильотів кабів. Загиблих – 1 людина, 7 постраждалих. Дійсно, ми відчуваємо послаблення ракетного тиску на Харків. На жаль, ми маємо ситуацію постійних обстрілів Харкова. На жаль, не виключення той тиждень, який ми сьогодні переживаємо. Були вчора, позавчора прильоти кабів. Але хочу сказати, що є певна статистика, яка каже сама за себе. Якщо взяти травень місяць, то ми переживали 76 вибухів, які пролунали у Харкові. Це були атаки, перш за все, ракети С-300, С-400, дрони, камікадзе та каби.
Ми мали дуже багато людей, які загинули, дуже-дуже багато людей, які були поранені. А якщо взяти час повітряних тривог, то по травний місяць це повітряні тривоги, вони лунали близько 20 діб. Тому така була ситуація. Коли з'явилася можливість нашим ЗСУ використовувати зброю по території прикордонної з України на території Російської Федерації виключно по військовим об'єктам, і коли були ліквідовані пускові установки С-300, С-400, які обстрілювали Харків, то ситуація, звісно, кардинально змінилась. І щодо обстрілу в місто, і щодо лунання повітряних тривог. Дуже погано, що зберігається загроза нанесення ударів, і так вона є в дійсності, це з літаків КАБів. Тож потреба в найсучаснішому ППО є нагальною. Поки не захищено небо над Харковом, люди в постійній небезпеці, зазначив Ігор Терехов. А попереду ще один важливий виклик – зима, без вироблення власної електроенергії. Бо ще в березні все обладнання знищив ворог ракетними ударами. І сьогодні для нас це питання життя. І якщо у нас не з'явиться ППО, якщо не буде можливості захистити небо, захистити теплові мережі, захистити водні мережі, захистити енергетичне обладнання і мережі, то люди можуть загинути від холоду, від цього. Тож на сьогодні головне завдання для Харкова, резюмував Ігор Терехов, це, по-перше, зробити все, щоб взимку місто було забезпечено теплом, по-друге, закрити небо. На вирішення цих питань наразі міська влада і спрямовує всі сили та ресурси. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров, Харків новини. З початку року вони вже оновили понад півсотні проблемних покрівель в районі. Черга дійшла і до цієї. Індустріальний район. З часом на сонці покриття на даху цієї дев'ятиповерхівки на одному з її під'їздів надулося та потріскалося. І як результат не виконувало своєї головної функції – захисту від опадів. Тож за роботу взялись міські покрівельники. Завдання – проблему з протіканням вирішити максимально швидко. За даною адресою стан покриття був в незадовільному стані. При опадах заливало мешканців верхніх поверхів, тож були скарги, а підприємство відреагувало, взяли в роботу. Проводимо роботи з поточного ремонту ніякої покрівлі. Загальна площа даної покрівлі складає близько 250 квадратних метрів. Буде ремонтуватись також парапет, який пошкоджений. Буде проводитись ремонт покрівлі в 2 шари. Роботи почали виконувати на цьому тижні. Плануємо за сприятливих умов завершити роботи на наступному тижні. Комунальне підприємство «Харківжитлобуд» щоденно проводить ремонт п'яких покрівель у рамках поточного утримання. У рамках поточного ремонту цього року заплановано відремонтувати понад 40 м'яких покрівель у житлових будинках міста Харкова загальною площею понад 10 тисяч квадратних метрів. Наразі роботи ведуться на 6 покрівлях загальною площею понад 1135 квадратних метрів. З початку цього року вже повністю завершено ремонт 11 покрівель. Також підприємство виконує ремонт покрівель машинних приміщень. Підприємство вже виконало 20 таких приміщень. Роботи продовжуються. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини. У червні багато переселенців ще й досі не отримали державної грошової допомоги. В Україні мільйони громадян вимушені були переїхати до інших регіонів країни, тікаючи з зони бойових дій, рятуючи життя свої та своїх дітей. Внутрішньо переміщені особи отримують допомогу на проживання в таких обсягах. Для осіб з інвалідністю та дітей – 3 тисячі гривень, для інших – 2 тисячі гривень. Гроші повинні виплачуватися 15 та 28 числа кожного місяця.
У прес-службі Мінреінтеграції зазначили, що останніми днями на гарячу лінію їх відомства надійшло безліч дзвінків від ВПО, які поки не отримали допомоги у червні. Тож пояснили, що нарахування та здійснення виплат проводить Міністерство соціальної політики і заявили, виплати будуть. Згідно з інформацією від Мінсоцполітики, всі належні виплати буде здійснено до кінця поточного місяця. У Мінреінтеграції також нагадали переселенцям, що в березні виплати подовжили найбільш незахищеним верствам населення. З 1 березня автоматично, без додаткового звернення, на 6 місяців продовжено виплати для тих осіб, які втратили працездатність. Пенсіонери, особи з інвалідністю першої та другої груп, тяжкохворі діти, а також для дітей, які стали сиротами або позбавлені батьківського піклування, а також батькам-вихователям і прийомним батькам. Всім іншим ВПО, тим, хто претендує на державну допомогу, треба було звернутися до адміністративних центрів чи до сільради, щоб подати нову заяву. Тому всіх внутрішньо переміщених осіб у разі виникнення додаткових питань просять звертатися до адмінцентрів або безпосередньо до Міністерства соцполітики, зателефонувавши на гарячу лінію за номером 1545. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини. Деякі категорії громадян влітку можуть розраховувати на збільшення пенсійних виплат завдяки надбавкам. Як повідомляють у Пенсійному фонді України, доплата за віком є однією з найбільш популярних надбавок до пенсії та передбачена вона для пенсіонерів. Ця доплата є щомісячною та нараховується автоматично, коли пенсіонер досягає вказаного віку, за умови, якщо розмір пенсії не перевищує 10 340 гривень. Також пенсіонери, які мають особливі заслуги перед державою, можуть отримати за це надбавку. Розмір надбавки, яку отримують пенсіонери віком від 70 до 74 років, складає 300 гривень. Для пенсіонерів віком від 75 до 79 років передбачена надбавка у розмірі 456 гривень. Якщо пенсіонер досягнув віку 80 років, то йому належить надбавка 570 гривень. Ще частина пенсіонерів отримає влітку одноразову надбавку, зазначили у Пенсійному фонді. До Дня Незалежності України уряд виплатить допомогу особам з інвалідністю внаслідок війни, колишнім малолітнім в'язням концтаборів, гетто та інших місць примусового тримання, яким на момент ув'язнення не виповнилося 14 років. Особам з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. Особи з інвалідністю першої групи можуть розраховувати на одноразову виплату в розмірі 3100 гривень, другої групи – 2900 гривень, а третьої – 2700 гривень. Ще декілька категорій громадян отримують виплату в розмірі 650 гривень. Стосується це родин загиблих військових, а саме… Одноразову виплату до Дня Незалежності в розмірі 650 гривень отримають члени сімей загиблих або померлих ветеранів війни, члени сімей загиблих або померлих захисників і захисниць України, дружини або чоловіки померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, які не одружилися вдруге, дружини або чоловіки померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге. Можуть розраховувати на одноразову виплату в розмірі 1000 гривень такі категорії громадян, як учасники бойових дій та постраждалі учасники Революції Гідності, а також неповнолітні на момент позбавлення волі в'язні концентраційних таборів, гетто та інших місць примусового тримання, а також діти, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків. А особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, отримають 3100 гривень одноразової виплати. В Пенсійному фонді також розповіли, що Кабмін змінив правила виплати та доставки пенсій. Стосуються тих, хто отримує пенсії через Укрпошту. Новиною є те, що тепер виплати можуть здійснюватися за допомогою електронних реєстрів.
Відповідне рішення має за мету оптимізувати, модернізувати процес виплат пенсій та грошової допомоги. Пенсійні виплати відтепер можуть здійснюватись без використання паперових документів, якщо є технічні можливості для цього. За даними Пенсійного фонду, наразі в Україні більше 10 мільйонів пенсіонерів. З них трохи більше 2 мільйонів користуються послугами Укрпошти. Тож нові правила виплати, зауважили в Кабінеті міністрів, значно спростять отримання грошей цим громадянам. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків новини.